Доброго ранку. Якось моя бабуся наліпила вареники з вишнями і хотіла запросити мене на смаколик. Але не впоралася з новим телефоном. Тож сьогодні я навчу вас користуватися телефонною книгою. Колись телефонний довідник виглядав ось так. У ньому за алфавітом були розташовані адреси і номери різних організацій. Бабуся розказувала, що в її часи вели ще й власні записники. Важливі номери записували у спеціальний блокнотик. У наш час всі необхідні контакти зберігають у телефоні. Це просто і зручно. Щоб це зробити, натисніть на значок слухавка. Введіть номер на спеціальній панелі з цифрами. Знайдіть напис «Створити контакт». У спеціальному рядку введіть ім'я абонента або назву організації. Зберігайте. А щоб віднайти потрібний номер, заходьте у список контактів. Огортати його від першого до останнього не треба. У рядку пошук напишіть перші букви імені абонента, і телефон сам його запропонує. Дзвоніть на здоров'я. Ответ. Убирай. Алло, вареники з вишнями? Вже їду. На цьому у мене все. Зустрінемось на варениках.